Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Пане Миколе, ну найперше, зараз на нашому екрані глядачі бачать QR-код. Це означає, що у вас відкрито збір, ви збираєте кошти, очевидно, на якусь дуже потрібну зброю, щоб нищити ворога. Глядачів закликаємо одразу перейти, сканувати і обов'язково задонатити. Але розкажіть, які маєте потреби, на що збираєте? Зараз дуже важливо нам накопичувати сили і розширювати дрони. Mavic 3, FPV-дрони і РЕП. Це те, що нам зараз дуже-дуже необхідно. Адже дрони, вони допомагають висліджувати і розвідувати піхоту ворожу. FPV-дрони допомагають знищувати ворожу піхоту і техніку. А РЕП допомагають глушити ці ворожі дрони. І тим самим ми збережемо життя піхотинця. Краще втратити, я вважаю, 1000 дронів, чим одного бійця. Чи є фіксована сума збору, чи грошей багато не буває? Фіксована сума збору 3 мільйони, адже засоби РЕП вони дуже дорогі, і Mavic 3T він також дуже дорогий. На жаль, дрони ми втрачаємо через ворожий РЕП, і кожен день ми повинні поновлювати ці втрати, і нам допомагає багато і держава, і мало дронів не буває. Ось так. Точно. Шановні глядачі, ми закликаємо вас долучитися. Обов'язково перейдіть і задонатьте. QR-код і номер картки банки. Він буде на ваших екранах, допоки пан Микола буде в нашому етері. А потім, я думаю, що ви також можете і на соціальних сторінках обов'язково знайти ці реквізити. Давайте поговоримо, пане Миколо, про те, що відбувається на Запорізькому відтинку фронту. Як поводять себе наші вороги? Загалом, яку тактику обирають зараз для дій? На кого роблять ставку? На піхоту чи важку бронетехніку? Як рухаються з того, що ви можете озвучити. Цікавить, звісно, Роботине, Новоданилівка, що відбувається там. Я так розумію, що від Роботиного взагалі не залишилося жодної цегли. Про ситуацію з того, що можна. Буду поступово відповідати на всі ваші запитання. Взагалі, Запорізький напрямок, він постійно є в зведенні Генштабу, і тут техніку задіють максимально дрони. Тобто я б сказав, що взагалі по всій лінії фронту, по всій лінії дрони задіюються. Ну тут максимально їх просто дуже багато, ворожих дронів. І тому я кажу, що нам потрібно більше. І ці дрони, вони ну, бувають навіть так багато, що чуть ли не роєм якимось ідуть. Вони можуть і не влучати по нашим позиціям, але розумієте, наскільки їх багато, що тут настільки потужна ця війна дронів, що ми розуміємо, наскільки це все важливо. Техніку вони майже не задіють, мабуть, взагалі не задіють. Пройшов той період, коли вони перестали задіювати, тому що ми її одразу виявляємо і одразу по ній працюємо, знищуємо, підбиваємо. І такі зараз до штурми по 2-3 чоловіка, це максимум, особового складу зменшується. Це, я теж думаю, впливає на те, що ми одразу виявляємо їх і знищуємо. Так, вони Роботине знищили вщент, і ми всі знаємо, що вони все зруйновують вщент до землі, тим самим думаючи, що вони просунуться. Але шкода тих міст, які вони руйнують, і ми за них стоїмо, і ми будемо мстити за ці міста і за нашу землю. І щодо конкретних напрямків і міст, на які вони зараз націлились, я би сказав, що так, є там Мала Токмачкова, Данилівка, Роботине, і є ці штурми, але їх і не переставали і бути, вони не покидали цих смуг. Тобто штурми завжди були десь інтенсивніші, десь були менш інтенсивні, але ці штурми, вони постійні. Так само, як постійні артилерійські обстріли. Вони не стихають. Не щухають. Зараз запитаю про артилерійські обстріли, але коли глобально аналізуючи говорити про цілі ворога, вони планують що? Повернути те, що нам вдалося відбити під час української контрнаступальної операції? Вони планують повернути собі перевагу, взяти, напевно, так, якісь ті міста, які вони втратили, намагаються якось їх там відбити, але тут, якщо взяти, наприклад, конкретно якесь село навіть, ну хай буде Вербовече, Роботине,
Ну, це не дуже там прям стратегічний якийсь населений пункт, який вплине на перебіг там бойових дій на цій лінії фронту. Це більше чисто для них, як що ось ми відбилися населений пункт. Навіть якщо від нього вже нічого не залишилось через них. Тут ціль більше того, щоб повернути свій оцей потенціал, повернути те, що вони втратили. Якщо взяти ті кроки, які вони роблять зараз, то кожен день ось ідуть ці штурми, кожен день по цих пару чоловік заходять, і кожного дня ми знищуємо оцих 2-3 чоловіка. І за ними одразу там заходить знову якась група. Тобто, чи вони хочуть виявити наші позиції? Ну, я так рахую, що це більшість, напевно, якихось, як кажуть, тих, кого не цінують, чи зеків вони пускають, чи якихось мобілізованих. Хоча бували випадки, коли ми відслідковували професійних і регулярних бійців, було видно по екіпіруванню, по тактиці їхній, як вони діють, як вони маскуються. Вночі вони навчились дуже добре маскуватися, на що розуміють, що ми їх вночі постійно виявляємо тепловізійними камерами. І вони почали маскуватися плащами, теплозберігаючими, щоб не було їх видно. Ну, так, різні є бійці, які заходять. А хто в основному десантники, а хто мостострілки? Ну, десантники в тому числі були. Були звичайні армійські військові, там, Ростова на Дону, наприклад, там, чи навіть по перехватам чули, як якісь іноземці були, чи вони придурювалися, чи я не знаю, вибачте, звісно, але. Ну, у них же є якісь найманці, там же різні, і Шрі-Ланка навіть є, і вже он може Північна Корея приїде скоро, хто їх знає, хто там є. Про артилерійський обстріл, пане Микола, а скажіть, ну, я не питаю про співвідношення, я питаю, чи у росіян також на арту безліміт, на вашому відтинку? Раніше, мабуть, був більш інтенсивніший, більш обстріл. Зараз вони продовжуються, тобто цілодобово є, але не такі масштабні. Чому є період між обстрілами, він збільшився, цей інтервал збільшився, і є такий період, є такий час, що, наприклад, немає обстрілів, і є можливість там укріпитися чи відпочити бійцям, тобто трошки бувають такі періоди спокійніші, але це знову ж таки, це поле бою, і кожна хвилина, кожна година може змінюватися і як і гіршу, так і кращий бік. Пане Миколо, спасибі вам величезне, що ви долучилися. Глядачам ще раз нагадуємо, будь ласка, долучіться до цього збору, давайте його якомога швидше закриємо, щоб у бійців було все необхідне. Спасибі вам величезне. Микола Коваль, підполковник, пресофіцер бригади «Червона калина», був з нами на зв'язку. Дякую вам щиро. Дякую.